Привіт! Я Юлія Ребрик, топ-партнер 15%. Мій номер договору 34773. Зараз я покажу, як ми обмінюємо наші бали на реальні гроші на банківську карту, яку ми отримуємо з 15 по 22 число, а виводимо кошти з 1 по 10. Сьогодні 3 вересня. За серпень місяць я заробила 3030 гривень. За два дні – 123 гривні. Заходимо в обмін бонусних балів. Обираємо скарбничку 4. У вас може бути інша скарбничка. Це залежить від того, під яким директором ви знаходитесь. Обираємо тип обміну бонусних балів – власні заощадження. Вводимо тепер коефіцієнт обміну. У нас він складає 1 до 1, тобто 1 бонус-бал дорівнює 1 гривні. В даному випадку я буду вводити 3300 гривень. Повністю кошти я не вивожу. Нажимаємо «Обміняти». Наші кошти обмінюються. Обов'язково надсилайте своєму директору номер карти та прізвище, ім'я, щоб вам прийшли кошти на вашу банківську картку. L-Club – це компанія, яка реально виплачує гроші одразу на карту без відкриття приватного підприємства. Бали успішно обміняно. Приєднуйтесь до нашої динамічно розвиваючої компанії. Посилочку для реєстрації ви знайдете в описі під даним відео.